Доброго ранку. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 14 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Нічну екскурсію «Love in Art» до Дня закоханих підготував Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила наукова співробітниця Ольга Нікітіна. За її словами, у Валентинову ніч на відвідувачів чекає оповідь 14 історій кохання відомих українських художників і музична програма «Початок» о 19-й. Це історія кохання між художниками, це історія кохання взагалі еліти митців українських, як вони зустрічали одне одного, як взаємно надихалися і які, власне, були продукти їхніх світлих почуттів. Отож, якщо хмельничани хочуть долучитися до сучасного українського мистецтва та пізнати, які амурні історії супроводжували становлення українських митців, вони прийдуть обов'язково до нашого музею 14 лютого. Сьогодні у Хмельницькому міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану мають намір одружитися 17 пар. Такі дані нам надала вчора начальник ДРАГСу Марина Зубова. За її словами, подача заявок на реєстрацію шлюбу сьогодні продовжується для категорії громадян, які мають за законом України право одружитися протягом доби. Це учасники операції об'єднаних сил, пари, які мають спільних дітей і не тільки. Працівники Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану сьогодні працюватимуть до опівночі і до 24-ї години молодята можуть одружитися. Марина Зубова каже, рекордна кількість пар у День Святого Валентина брала шлюб у 2008 році. Тоді День закоханих випав на вихідний і Хмельницькому одружилося 38 пар. До опівночі сьогодні працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в трьох містах області. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, в Хмельницькому збили двох пішоходів. Сталося це на вулиці Тернопільській та на перехресті вулиць Театральна і Героїв Майдану. Які травми отримали люди та чи звернулися по допомогу до медиків, ми з'ясуємо впродовж дня. І на автодорозі М-12 Стрий Знам'янка вночі сталася дорожньо-транспортна пригода. Ніхто не травмувався. У водія ознак сп'яніння поліцейські не виявили. В Хмельницькому службу 102 за ніч викликали 44 рази. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 51 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося троє дітей – хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді відбудуться змагання з легкої атлетики в приміщеннях, повідомляє суддя змагань, заслужений тренер України Вадим Крушинський. За його словами, до участі запросили дітей 2007 року народження. У програмі біг на короткі середні дистанції, стрибки, в довжину, висоту та потріні. Наша знімальна група працюватиме на чемпіонаті області, і ми повідомимо подробиці в наших денних і вечірніх випусках новин. Сьогодні на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у Хмельницькому продовжиться футбольний турнір «Кубок міського голови», повідомляє президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Сьогодні в 11-й «Поділля Хмельницький» змагатиметься зі «Случем Старокостянтинова», в 14-й зіграють «Нива Теребовлі» та «Случ Красилова». Наступні ігри Кубку Мера на цьому тижні відбудуться в вихідні. На суботу заплановані матчі «Малинськ-Вінницька Нива» та «Агробізнес-Теребовлянська Нива». В неділю, 17 лютого, гратимуть «Поділля» з «Малинськом» та «Два Случі Красилівський» проти Старокостянтинівського. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:30. А зараз для вас ранкове шоу.